днями до редакції М-студіо звернувся діючий інструктор однієї з мукачівських автошкіл разом з колишніми її працівниками, які стурбовані долею закладу. Люди зазначають, що колись школа була одною з кращих в області, ба більше в цілій Україні, по підготовці водіїв різних категорій, а зараз на межі закриття. Чоловіки пов'язують це з теперішнім її керівництвом. У нас навчаються лише водії категорії «Б». За 19-й рік ми успішно випустили 300 з лишнім чоловік, десь 330 чоловік, це 10 навчальних груп. Колись, період 15-й, 16-й, 14-й рік, випускалося 800-900 людей різних категорій. Це підготовка водіїв і для автобусів категорія. Прийшов другий директор, і він... Ми відстояли, верніше, цього директора, щоб він нас держав ту, як у хорошій формі, теж як черепання. Ну, цього не сталося, тому що цей директор довів все до банкрутства. Я би сказав, що він тут багатьох інструкторів так довів, що мусили звільняти. Зарплати малі, фірма паде на коліна. Зараз я узнав від хлопців, був дуже здивований, що заняття не проводяться у цьому приміщенні, воно деякий час у ремонті. Виявляється, заняття проходять у третій школі. Був здивований, що зменшилась кількість автомобілів, кількість інструкторів. Тобто, ну, я завжди вважав, що це одна з самих популярних автошкол, але, на жаль, чомусь. Все зводиться до зведення до банкрутства фірми з метою привласнення і послідовно подальшої продажі приміщень, які належать, до речі, приміщення належать громадській організації. Ну, яким чином це керівник привласнив, хай він пояснить. Обурені працівники стверджують, що власником автошколи є міськрайонна організація, а не приватна особа. А отже, й директора мали вибирати спільно. Однак, люди кажуть, що їх думку не врахували, а просто поставили перед фактом. Це ваш новий керівник. Скажімо, були люди, для яких було сюрпризом призначення нового керівництва. А наскільки мені відомо, так не має бути. Тобто мають зібратися усі учасники організації і разом прийняти рішення. Умови навчання тут теж неналежні, кажуть інструктори. Розбиті класи, відсутність ремонту. Ще й від автодрому хочуть відмовитись. А от курси коштують немало – 5800 гривень з людини. Водночас зарплати мінімальні. Про це говорять незадоволені теперішнім станом речей. 2 роки на незрозумілих умовах ми знаходимося в середній школі номер 3. Наші групи займаються. Був ремонт криші, кришу зробили. Уже 1,5 року ми могли вернутися назад, сюди, в свої приміщення, облаштовані. Ну, ми в третій школі удобніше у дитячих партах сидіти нашим курсантам. Сама дорога, сервісу ноль, нічого нема, керівництво зацікавлено лише. Тобто не в розвитку бізнесу, а взагалі його, тобто угнітання і закриття. Я, моя причина звільнення була, тобто недобросовісне відношення до працівників, тобто інструкторів. Далі, тобто, наприклад, по цінам, так як казав, ціни у нас були самі дорогі, машини не обслуговувалися, нічого нормально не робилося. І зарплати у нас були самі, маленькі, мінімальні зарплати, взагалі по Мукачеву у нас було. До речі, з 15 січня. Так, як нам керівник повів, що наша організація вже все відмовили від автодрома. На його думку, що автодром не потрібний. Люди все научать у городі їздити. Недавно, взагалі, я в земельній комісії, ми виїжджали на автодром. Говорили про те, що як його там чи приватизувати, чи взяти в оренду. Врешті-решт дирекція автошколи взагалі від нього відмовилася. Ну, тобто виникає питання, а де ж ви будете вчити людей їздити на автомобілях? Директор сказав, що будуть брати якусь земельну участку, іншу в оренду. Сам директор пояснив, що ціна за навчання зумовлена підвищенням мінімальної заробітної плати, зменшення охочих вчитися зі збільшенням конкурентів на ринку. Також чоловік запевнив, що поки що від автодрому не відмовився і має документи на руках. Наразі керівник шукає альтернативу – дешевшу оренду землі. Дивіться, ціна навчання у нас 5800, вже більше року. Більше року, тому що постійно піднімають мінімальну заробітну плату. Відповідно, на тих, наскільки піднімають мінімальну заробітну плату, я теж піднімаю навчання по курсам. Тому що я не можу виплатити. Я зобов'язаний надати людям зарплату, зобов'язаний надати людям роботу. Ми платимо за землю 15-600 кожен місяць. Плюс
До всього. Там у нас є охоронці, яких не треба, тому що там у нас майна нема. І того у нас земля з'їдає за місяць більше 30 тисяч гривень. Ті 30 тисяч гривень я можу дати людям на зарплату, на запчасті, на ремонт класів. А в нас просто їх нема. Щодо умов навчання, директор каже, що має на меті зробити ремонт навчальних кабінетів, але категорично не вистачає фінансів. Податки з'їдають все. 20% ПДВ плюс земля. Земля у нас більше з'їдає коштів, чим податки. Маю таку нагоду. Хочу звернутися до Андрія Вікторовича Балоги. Може, якась допомога буде маленька, щоб ми могли зробити класи. Тому що ті класи, вони стали негодні до навчання після ремонту. У нас на цьому зданні був ремонт. І після того, коли міняли кришу, і то все затопило, то потекло стінами, потекло, і то класи якби стали негодні. Ми і самі вирішили з'ясувати, чи приватна це фірма, чи ні. І ось яку інформацію нам вдалося отримати з відкритих джерел. Власниками підприємства не є громада міста. Ними є та ж міськрайонна організація, 25% власності, та фізична особа Грицу Ксенія Габурівна, 75%. У власності є одне приміщення за адресою Площа Миру, будинок 30/2. Вони його викупили в міста 31 жовтня 2001 року. Таким чином, власник підприємства може на власний розсуд вирішувати долю майна. Швидше за все, Грицу Ксенія та директор є родичами і за наявності в них 75% у підприємстві зможуть вчиняти самостійно всі значимі дії. У 2007 році попередній керівник, 2007 рік, зробив запис. Значить, у єдиному державному реєстрі 75% було керівника Черепані Гаврила Ілліча. Після його смерті по спадковій справі перейшло моїй жінці. Значить, область це не підтримувала. Центральний комітет це не підтримував. Я виграв всі суди, що лише є. Тож, враховуючи все вище сказане, важко зрозуміти, чому деякі працівники не володіють інформацією про те, що ця автошкола вже є практично повністю приватизованою. І в той же час дивним є звернення директора до міського голови про допомогу, який сам же підтвердив інформацію про приватну власність. В будь-якому разі ми сподіваємось, що школа продовжить функціонувати і готувати водіїв. А отже, за яких умов це відбуватиметься – питання часу.